Сьогодні велопатрульні міста Хмельницького вперше у цьому сезоні виїхали на патрулювання. Інспектор Сергій Хіміч каже, у складі велопатруля четвертий сезон. Найчастіше порушення зазвичай йдуть, як і порушення громадського порядку, це куріння в незаборонених місцях, вживання алкоголю на полі та перебування стані алкоголю на сп'янінні в громадських місцях. За словами інспектора, найбільше дивуються водії, коли їх наздоганяє велопатруль. Водії, які не вони знають, що велопіший патруль не буде доганяти автомобіль, а от велопатруль, вони забуваються про що про наше існування. І коли я вже бачу, вони порушили, і ми бачимо, вони порушили, ми наздоганяємо. І тоді їхнє здивування, коли велопатруль доганяє їх, зупиняє. Перший велопатруль у Хмельницькому з'явився у 2015 році, говорить начальник управління патрульної поліції області Олег Роу. Минулого сезону, каже, таких було 3, цього року удвічі більше. Ми зрозуміли, що цей вид патрулювання є дуже перспективним, це є велика мобільність, то велосипед може проїхати практично всюди. На даний момент, сьогодні у нас виїхало, як ви бачите, 10 поліцейських, це 5 повноцінних екіпажів патрульної поліції. Загалом обласний центр патрулюватиме 6 велоекіпажів, тобто 12 поліцейських, каже Олег Роу. За словами Хмельницького міського голови Олександра Самчишина, цього року з міського бюджету взяли 150 тисяч гривень на 10 нових велосипедів. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.